Артюр Рембо. Голосівки, переклав Григорій Кочур. А. Чорне. Біле Е. Червоне І. Зелене У. Синє О. Про Вас я нині б розповів А. Чорний мух корсет. Довкола смітників. Кружляння їх прутке, джищання тороплене. Е. Шатра в білій млі. Списи льодовиків. Ранкових випарів. Тремтіння незбагнене і пурпур крові струм прекрасних уз шалене, сп'яніле каяття або нестримний гнів, у жмури на морях божественно глибокі, і спокій пасовищ, і зморшок мудрий спокій, печать присвячених алхімії ночей. О неземна сурма, де скрито скрегіт гострий. Мовчання янголів світів безмовний простір, омега блиск його фіалкових очей.